Пропозиція російського керівника Володимира Путіна щодо припинення вогню є ультиматумом, якому не можна довіряти, заявив президент Володимир Зеленський на полях саміту G7 італійському каналу. Путін не припинить військового наступу на Україну, навіть якщо висунуті ним вимоги щодо припинення вогню будуть виконані, певен український лідер. Він порівняв російського диктатора із Адольфом Гітлером перед початком Другої світової війни і закликав не довіряти цим заявам. У переддень швейцарського мирного саміту Володимир Путін висунув вимоги щодо припинення бойових дій. На відміну від попередніх тез, тепер диктатор хоче відведення українських військ з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей по адміністративних кордонах. Окрім того, вимагає відмовитися від вступу до НАТО, і нібито тоді росіяни готові не просто тимчасово припинити вогонь чи заморозити конфлікт, а остаточно завершити бойові дії. Серед вимог також повне скасування санкцій проти Росії. В МЗС України відповіли, що поява маніпулятивних заяв Путіна саме за день до початку саміту миру свідчить про те, що Росія боїться справжнього миру. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що Путін озвучив лише стандартний набір агресора, який ми вже чули багато разів. Вони наголошують, дивіться, на яких речах. Давайте так, ми не можемо військовим шляхом забрати вашу територію в повному обсязі, тому ви маєте їх добровільно нам віддати. Друга складова, ви маєте добровільно відмовитись від внутрішньої і зовнішньої суб'єктності, ну, тобто ніякого суверенітету у вас не буде. Третя складова, ви маєте відмовитись від самозахисту, тому що ви не можете вступати в будь-який альянс і не можете мати повноцінну армію. Найбільш таке, знаєте, анекдотичне, це пропозиція Путіна. Давайте так, ми їх там вбивали, а західні країни знімуть санкції проти нас в повному обсязі. Всі ці умови так чи інакше виглядають як спроба примусити, ультимативно примусити Україну до капітуляції, що після 2 років і 3 місяців війни виглядає, м'яко кажучи, дивно, але повністю характеризує психотично змінений стан суб'єкта Путіна, ну і його оточення.